покарання за агресію на Азові. Щоб змусити Росію відповісти за події в Керченській протоці, Євроспілка запровадить новий пакет санкцій. Відповідне рішення ухвалили сьогодні, хоча оформити належним чином його планують за тиждень, уже відомо, у списку одразу 8 росіян, яких у ЄС мають за причетних до захоплення українських суден та 24 моряків у листопаді торік. Їм заморозять рахунки та відмовлятимуть в одержанні віз. Це тільки частина обмежень, які чекають на країну-агресорку. Раніше Петро Порошенко зазначав, що проект азовських санкцій містить 124 сторінки і має стати підвищеною ціною, яку заплатить Росія за свої дії. Деталі цього пакета поки не розголошують. Вдячний за підтримку моєї ініціативи та незмінну солідарність та єдність з українським народом у відсіч російському агресору. Ми забезпечуємо потужний міжнародний тиск на Кремль для звільнення наших військовополонених, відновлення свободи судноплавства в Азовському морі, забезпечення міжнародного статусу Керченської протоки та припинення економічної блокади Росією українського Приазов'я. Окрім того, за інформацією кореспондента Радіо Свобода Рикарда Йозвяка, ЄС планує ще на півроку подовжити персональні санкції проти понад 200 фізичних та юридичних осіб у анексованому Криму та на окупованих територіях Донбасу.